У п'ятницю, 17 березня, дві політехівські команди вийдуть на майданчики. О 12:00 в легкоатлетичному манежі «Сум-ДУ» зіграє перший матч 1/2 фіналу серії плей-офф Чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги. Команда Сергія Писоцького прийматиме одеський епіцентр КА «Авангард». А о 15:00 на майданчику спортивного комплексу «Сум-ДУ» жіноча команда в матчі 1/4 фіналу Кубку України з футзалу прийматиме харківську «Теслу».